парафіяни, разом із нашим парафіяльним хором «Покров» хочу привітати вас із Різдвяними святами, побажати разом із нашими хористами вам гарного, щасливого, доброго Нового року, благословенних свят Христового Різдва. Sehr geehrte Mitglieder unserer Pfarrei, sehr geehrte Freunde unserer Pfarrei, zusammen mit unserem Chor «Покров» möchte ich Ihnen gute und gesegnete Weihnachtszeit wünschen und gutes und gesundes neues Jahr. Христос рождається, славімо Його! Хай радість добро наповнять ваш дім, оселяться спокій та щастя у нім. Як тим пастирям, хай вам ангел щоднин приносить до хати приємні новини. Царі, що ітимуть Ісуса вітати, хай вступлять з дарами і до вашої хати. Христос се рождає! Thank you.
тобі, українська хатино, хай святиться тут Боже ім'я, хай між вами лунає щоднини щире слово і правда свята, хай думки і серця ваші єднає все блага християнська любов. Годі смутку, вам радість звіщаю, що Месія на землю прийшов, що в вертепі, в яслах, на сіні народилось нині дитя. Веселіться, сини і доньки України, привітайте малого Христа! Проживайте в борозді, без клопот, без біди, до слідуючої коляди. Христос ся рождає! З Рождеством Христовим ваш дім звеселяємо. Бажаємо всього, чого лише треба, щоб Господь вам дав із високого неба, щоб Господь вам дав і усенькій родині, а спершу найменшій в країнській дитині. Хай Бог помагає, Христос ся рождає! Сам Рождество!
Хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає. Щоб весела коляда в хату радість принесла. Щастя, радість і добро. Хай несе до вас Різдво. Хай різдвяна добра казка подарує тепло й ласку. Хай різдвяні світлі зорі вкажуть шлях лиш для любові. Хай щастить завжди і всюди. Хай добробут з вами буде.